День відкритих дверей роботодавця відбувся в Олександрійському міськрайонному центрі зайнятості. Представники Криворізького центрального гірничо-збагачувального комбінату презентували своє підприємство та розповіли олександрійцям, які зараз знаходяться у пошуку роботи, про вільні вакансії. У нас є вакансії машиніст екскаватора, машиніст бульдозера, машиніст автогрейдера, водитель погрузчика і водитель категорії Д, ну, це на вахтовку. Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат наразі має до 15 вільних вакансій і шукає кваліфікованих працівників. Для того, щоб влаштуватися на комбінат, існує кілька шляхів. Можна звернутися безпосередньо на підприємство або зателефонувати до відділу кадрів. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення по професії та посвідчення водія чи тракториста. Діло в тому, що можна приїхати автобусом, возити робочих. Это в 5 с Кирова и 5.20 от Горняка. Можно прямо приехать на Петровский карьер и там в управлении подойти ко мне, табельную Петровского карьера, и переговорить. Можно по телефону 410-67-88. Это мой рабочий и рабочий телефон отдела кадров. Это 410-53-17. Безробітні олександрійці, які завітали до центру зайнятості, поспілкувалися з інженером з кадрів з приводу працевлаштування та зарплатні. Слід сказати, що підприємство пропонує своїм працівникам достойну заробітну плату, яку до того ж кожного року підвищують. Ну, я вам можу сказати, так в середньому машиніст екскаватора отримує десь 5,5-5,700. Водитель 3,5, теж 3,700. Машиніст автогрейдера до 4 тисяч получает, вот 3900, машинист бульдозера 4400-4500 и водитель погрузчика 4 тисячі. Працюють водії і трактористи у режимі день-ніч, тобто з 8 ранку до 22 години вечора і з 22.00 до 8 ранку. Усі працівники комбінату, влаштовуючись на роботу, отримують страховку, за яку платить роботодавець. Окрім того, щороку профсоюз підприємства пропонує своїм працівникам путівки на море та в санаторій.